Це щоденне тренування для Юрія Зикуна. Це грибний тренажер, він імітує рухи веслярів. Юрій каже, так готувався до ігор героїв – міжнародні змагання для ветеранів війни. Це велоспорт, біг 100 метрів, челендж, баскетбол сидячи, кидання баскетбольного м'ячика, з візка, з стільчика. Це ті види спорту, у яких Юрій брав участь. Він розповідає, до 2014-го працював вчителем і з початком війни добровольцем пішов на фронт. Під час оборони Маріуполя отримав травму коліна, потрапив під обстріл бойовиків. Після була ще одна травма. І до обстрілу, нічного обстрілу нашого базового табору під Гранітним, це Новоселівки, перша, друга, 7 на 8 лютого отримав знову ж таки під час артилерійського обстрілу травмування коліна, голови, шиї. Зикун каже, після повернення до мирного життя спорт йому допомагає у реабілітації, відволікає від постійного болю у коліні. Залишалося або ж калікою не ходити, або ж потрібно було займатися якраз ногою, собою. Тому якраз активні заняття спортом допомагають відволіктися від болю, травм, а переключити мізки на м'язову біль. Найгірше, що може бути, це знову ж таки за допомогою костилів ходити. Зараз так, через раз користуюся, але ж все одно. На змагання до Сполучених Штатів 40 українських ветеранів мали б їхати наприкінці серпня. Через пандемію змагання відбувалися онлайн. На старт, увага, руш! Це так Юрій виконував вправи, під запис, відео надсилав суддям. Частина змагань відбувалася у реальному часі за допомогою відеоконференції. Він виграв 5 медалей, 3 золоті та 2 срібні. Це ігри воїнів, отакі медальки, от Warrior Games. Це останнє, що. А минулого тижня Зикун їздив до Києва. Там брав участь у забігу ветеранів. Здолав дистанцію у 10 кілометрів. Я думаю, 43 хвилини класно. Чудово. Багато друзів, які теж приймають участь в таких. Це не то, що змагання, це просто зустріч бойових побратимів. По поверненню додому у ветерана знову щоденні тренування. Частина на спортмайданчику поблизу будинку. Ірина Гнатюк, Івана Грузинська та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.